Матч баскетбольного клубу «Запоріжжя» з «Южненським хіміком» претендував на кілька рекордів Суперліги цього сезону, причому кардинально протилежних. Від найбільш розгромного результату до рекордного камбеку у поточному сезоні. Перед грою у «Южному» запоріжці залишилися без двох гравців основної п'ятірки – Володимира Шевченка, Ілью Столворта. Додати сюди дискваліфікацію головного тренера Валерія Плеханова і травму Андрія Кожем'якіна, шансів у Запоріжжя перемогти у чинного чемпіона було об'єктивно небагато. Перша половина зустрічі минула за повного домінування хіміка. Южненці вигравали підбирання, мали кращий відсоток реалізації і точніше стріляли з периметра. Це вилилося у непристойні плюс 29 очок ще до великої перерви. Первая половина нам совсем не удалась. По защитным действиям очень много проиграли один в один в единоборствах. Хотя разбирали эти моменты игры центровых команды и сильные стороны команды «Химик». Не получилось. В перерыве в раздевалке была проведена работа. Результатом цієї роботи стало повне перевтілення команди, яка і так грала обмеженою ротацією. Важко усвідомити, звідки у баскетболістів Запоріжжя знайшлися сили для такого перформансу. Якимось дивом гості увімкнули турборежим, додавши абсолютно в усіх компонентах гри. Хімік нічого не міг вдіяти. Команди помінялися ролями. Тепер баскетболісти Запоріжжя влучали, вигравали підбирання і демонстрували дивовижні цифри на периметрі. Результатом цього стала виграна чверть 31-14. Інтрига почала підкрадатися. Ми почали гру занадто спокійно, показували мало агресії. У другій половині активізувалися. У нас молода команда, тому важко навчитися взаємодіяти. Брендон Рендольф змушений був грати фактично без замін. Прогнозовано він став кращим снайпером Запоріжжя, набравши у підсумку 31 очко. У заключній чверті гості продовжили погоню за хіміком. І за дві хвилини до кінця поєдинку Дейонте Сімонс максимально загострив інтригу – 84-80. Наступний кидок, який міг впритул наблизити Запоріжжя в рахунку, став невлучним. На цьому дивовижна казка завершилася. Підсумок 92-84, хімік утримав переможний результат, вівши у ході зустрічі майже 30 очок. Концовки могли претендувати на перемогу, якщо б не ряд необдуманих дій. Опять же, команда молода, не зовсім опитна. Набираются опыта молодые игроки непосредственно по чемпионату. Я думаю, это объяснение тому, что мы сыграли в концовке не так грамотно. Но в любом случае я хочу поблагодарить ребят за их мужество, за их желание бороться, не опускать руки после того, как мы проиграли очень много во второй четверти, почти 20 с лишним очков. Продолжали бороться, биться, и это принесло свои плоды. Говорили о том, что да, не надо останавливаться, нужно и двигаться дальше, и играть. Есть как есть, я рад этой победе, и ребята молодцы, отстояли до последнего на правилах. Наступні матчі запоріжці проведуть вдома в Палаці спорту «Юність» 20 і 22 грудня з «Київбаскетом» та черкаськими мапами відповідно. Руслан Левицький, ТВ5.